Хмельничанин Владислав уже 15 років робить ставки в одній із букмекерських контор. Каже, користується послугами виключно державних закладів, бо запевняє, вони більш надійні, аніж приватні. Ті, що скриваються, от, допустимо, тут рядом знаходиться контора, яка, в якій все время не горить світло, яка все время затуляна шторами. Це не державні контори, це приватні контори, які займаються шахрайством. Якщо хто хоче перевірити свою удачу, краще ходити в державну національну лотерею, там собі пробувати свою удачу. В обласному центрі зі швидкістю світла з'являються заклади із вивіскою «Національна лотерея». Закрите приміщення, спокійна атмосфера та кімнати, в котрих немає освітлення. У першій такій точці знімати нам дозволили, проте від коментарів відмовились. Не на камеру запевнили, працюють законно. Та навіть мають куточок споживача. Далі знімальна група завітала до ігрового закладу, котрий розміщений поруч. Там у зйомці відмовили, не пояснюючи причин. Законність їхньої роботи перевіряють працівники Департаменту захисту економіки Нацполіції. Від початку 2017 року на Хмельниччині викрито 25 нелегальних закладів, в яких конфіскували понад 400 грального обладнання. Було вилучено майже 260 тисяч гривень, які були здобуті незаконним шляхом, а саме внесення клієнтами коштів до каси за можливість приймати участь у грі. Щоб прикрити нелегальний ігровий заклад, необхідно мати купу дозволів, кажуть у поліції. Це може зайняти до кількох місяців документування. Для того, щоб ми отримали ухвалу суду на проведення санкціонованих обшуків, ми повинні зібрати достатньо доказів для того, щоб підтвердити, що саме в цьому закладі відбуваються незаконні азартні ігри. Правоохоронці отримують ухвали суду на проведення обшуків. Вилучаємо комп'ютерну техніку, і через певний час на цьому місці знов відкриваються нелегальні підпільні заклади гральні, знов завозиться туди техніка, і ми знов документуємо. Психологи ж застерігають, лудоманія або ж залежність від азартних ігор така ж небезпечна, як і алко- чи наркозалежність, та подолати її можливо. Дуже часто ігромани не розуміють, що вони вже ігроки, які залежні від ігри. І часто вони можуть говорити про те, що ой, я коли захочу кину. Часто говорять про те, що це, в принципі, мій заробіток. Якщо в сім'ї є хтось залежний від будь-чого і від ігри також, то страждає вся родина. Страждають і діти, страждають і батьки, страждають і партнери. І рано чи пізно це призводить до того, що або оці близькі люди приводять на терапію таку людину, або ці люди вже не витримують, вони йдуть з сім'ї. Хмельничанин Владислав залежним себе від азартних ігор не вважає. Проте букмекерські контори радить обходити. Букмекерську контору краще людям не ходити і не грати. Вони туди заманюють людей, людина спочатку чувствує, що вона виграє гроші, а потім постійно вона їх всі програє, не замічає навіть сама. В Україні законом вважають лише державні лотереї, зокрема Суперлото, Кено, Лото Максима, Лото Трійка, Спортліга, Мегалот, Лото Забава. Увесь інший гральний бізнес поза законом.